У таких сумках-холодильниках мобільні бригади перевозять вакцину. Доставляють її в пункти вакцинації, створені при медичних закладах, каже тренерка Оксана Луцька. За її словами, таких холодильників у медиків має бути два. Там буде знаходитися певна частина вакцин. Є отакий поролон, де будуть, є тут такі отвори, в які можна буде розмістити флакончики для вакцин, щоб вони так само зберігалися в певному холодовому такому режимі. В одній сумці буде зберігатися, це буде сумка склад, в якій буде зберігатися основний запас вакцини, а в іншій сумці буде декілька вакцин, і вона буде знаходитись на робочому столі і буде за допомогою цієї сумки буде проводитись вакцинація. Проводити вакцинацію медики мають в захисних масках, халатах та шапочках, каже Оксана Луцька. За її словами, укол роблять в дельтоподібний м'яз плеча під кутом 90 градусів. При цьому колять у ліву руку, якщо людина правша, і навпаки. Найчастіші побічні ефекти – це біль в місці ін'єкції, це почервоніння, набряк, може бути підвищення температури, загальна слабкість, головний біль. Медсестра Марія Миколюк каже, під час тренінгу їм розповіли, кому не рекомендовано робити щеплення. Вагітність, вона не то, що протипокусна, вона не вивчена, вона не тестувалася на вагітних жінках. Ну і діти до 18 років також. Сімейний лікар Ігор Поліщук каже, під час тренінгу дізнався, скільки часу можна зберігати відкритий флакон з вакциною. До 6 годин в термосумці при температурі плюс 2, плюс 8. Після 6 годин підлягає утилізації. Координаторка вакцинації на Тернопільщині Марія Павелєва каже, одна мобільна бригада – це сімейний лікар та дві медичні сестри. Сьогодні навчають по два лікарі та три медичні сестри з чотирьох районів, щоб вони при потребі могли заміняти одне одного. Тобто в нас взагалі створено 12 мобільних бригад, але в нас йде поступове, скажімо так, каскадне навчання і відповідно починаємо одних вчити, там через день будуть там знов вчитися бригади, тобто таким чином у нас буде можливо навчених 10 бригад. І ці 10 бригад будуть готові до проведення вакцинації, тому що тут одна бригада, вона буде охоплювати не один, а декілька адміністративних територій, тобто як заклад, який знаходиться на території самого, наприклад, адміністративної території, так і інших. Наприклад, Бережанський район, він буде, тобто Бережанський центр первинної медико-санітарної допомоги, бригада, яка при ньому створена, вона буде щеплювати як на території Бережанського району, так на території Козівського, Підгаєцького. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.